2. Да, сьогодні попытка номер 2. Ми от вирівняли передній поплавок. Він був сильно деформований і давав дуже мало плавучості. А також встановили ззаді поплавок. Зараз, по ідеї, як заїдемо в воду, кліренс буде вищий і спробуємо ним вискакувати на лід. Що, погнали? Спитка номер 2. Моїм відчуттям додатковий поплавок допоміг десь на 10-20%. Але це не той результат, який я очікував. Зараз я трохи тут поплаваю і спробую спустити колеса. Ну і щоб не тошнить, прискорю відео. Пустив. Ну, результат уже трохи кращий. Лід ламає, але я гадаю, що якби він був товстий, ну, таким товстим, щоб не ламатися, то навряд чи він би на нього заскочив. Завтра буду будувати ще один поплавок, щоб ще більше вспливав.